Це вдарив 120-й міномет, це прилетіло 6 червня 2022 року о 4-й годині ранку. Тут був не один прильот, і довжина складу 80 метрів, таке було займання, що весь дах горів повністю. Іван Пендрак показує своє частково зруйноване фермерство у селі Новояковлівка Запорізького району. Розповідає, працює 23 роки, свою роботу розпочинав з власного паю. Нині ж має 800 гектарів землі. Все сам робив своїми руками. Ось це так зароджувалося моє господарство. Ми працюємо дуже складно, дуже незручно. Є руйнування, це видно, і неодноразові прильоти і руйнування і будівлі, і техніки. Ну, нічого. Є таке Божі заповіді, прислів'я. Виправдання видається тільки тим людям, які можуть його пройти. Цьогоріч на початку серпня окупанти вчергове завдали удару по селу. Очерет горів і навколо фермерства Івана. Бачите, як все тут, оце як тут погоріло, отак, так само 80% села, так само все вигоріло. Абсолютно. Отаке все чорне. Тут накрили фосфором село, і фосфором село просто все вигоріло, село чорне. От просто село горіло, все село в диму. Всі, ну це словами не передати, наскільки такий був об'ємний, потужний пожар. Ось є довоєнний цвинтар, він теж горів. Ну, а по полям це як прильоти, ми вже як і не рахуємо. Це авіабомби, С-300, вже добрат всього, касетні, які хочете, різні калібри, різні ці, що, ну, дуже багато цього. Торік військові Російської Федерації влучили у склад для зберігання зерна. Тоді згоріло 500 тонн пшениці, розповідає Іван Пендрак. Кажуть, що снаряд в одну дірку не попадає. Попадає. От там он, в покрівлі, яка дуже широка, а перший раз була, ну, була буквально 70 сантиметрів, а зараз там більше 5 метрів. О, а тут ось за моєю спиною, тут ось прильот града був, теж он стіну вивалив. Ось, будь ласка, стіну вивалив. Чоловік каже, внаслідок обстрілів горіли і поля, але цьогоріч вдалося зібрати пшеницю та ріпак. Надалі планують збір соняха. І в цьому році були теж прильоти, що горіла пшениця. Ну, слава Богу, обійшлося, слава Богу, ми зібрали врожай. В минулому році дуже багато було із-за інтенсивності боїв, бо фронт трошки ближче був до нас, і в мене дуже багато було необроблених полів. Там згоріло 100 гектар пшениці, там щось гектар 20 ячменя озимого. Не змогли убрати ми 150 гектар ріпака. То, що від таких кожнодневних обстрілів і прильотів на поля, ну, просто ризикувати людьми, ну, це, ну, люди – це найдорожче. Залишати своє господарство Іван Пендрак не збирається, хоча, каже, до війни звикнути неможливо. До війни неможливо звикнути. Можливо, звикнуть, коли вона десь трошки далі. Тоді, да, ти такий, вроді, герой, коли тебе, умовно кажучи, розривається під ногами, то вже то там не до звичок. Там не до звичок, страшно, і страшно, ну, люди, що працюють, це живі люди, ну, я відповідальний за них. Олена Лисенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.